судового засідання оголошується продовженим. Слухається справа за скаргою Макарова Костянтина Григоровича на рішення слідчого про закриття кримінального провадження. Прошу секретаря судового засідання повідомити інформацію про явку учасників і фіксування судового засідання. Судове засідання по розгляду заяви з'явилися адвокат, представник заявника Погрібна Світлана Олександрівна, особа встановлена згідно посвідчення адвоката України, повноваження підтверджені. Інші особи, прокурор, слідчий та інші особи в судове засідання не з'явилися, про причини ніякого суду не повідомляли. На підставі частини 5 статті 27 КПК здійснюється повне фіксування судового розгляду за допомогою комплексу АКОРД, який перед судовим засіданням перевірений, є працездатним, фіксування здійснює секретар Дворникова. Дякую. У нас це друга, це вже не друга, це третя, четверте судове засідання. Четверте судове засідання, на жаль. Я повинен повідомити, що у нас змінився склад суду. В минулому судовому засіданні приймала участь секретар судового засідання Барсукова, а в цьому засіданні секретар Дворников. Чи будуть відводи секретарів? Відводів немає. Так, судове засідання минулого разу було відкладено через спільну думку всіх учасників, що необхідно витребувати постанову, яка оскаржується, і матеріали. Судом направлено відповідний запит, як це було встановлено, підтверджено прокурором Ахметовим, слідчим Рума, що справа знаходиться в слідчому відділенні Загородського відділення поліції. Туди був направлений запит. От, судом направлена відповідь, але перед тим, як я перейду до цього питання, у мене таке запитання до учасників. Сьогоднішнє судове засідання не з'явилось прокурор, слідчий, і не з'явився сам заявник. Як вважає представник заявника, чи можемо ми розглядати справу за відсутності прокурора слідчого? Ваша честь, те, що на четверте судове засідання не з'явилися представники правоохоронних органів. Які були повідомлені під розписку в цьому залі? Ну, це якраз показатель того, як відносяться правоохоронні органи до цього справу. А ви у мене запитували, як це таке може бути, що я не можу жодної відповіді отримати, не можу нічого провести, якусь, ну, щось донести правоохоронним органам. Як ви бачите, зовсім не можемо нічого зробити. Так. Як ви вважаєте, без них ми можемо провести? У нас на повістці дня стоїть знову ж таки питання, ми то можемо провести без їхніх. Однак немає у нас постанови, саме головне, що ми зараз оскаржуємо. Давайте ми тоді з вами спільно вирішимо так. Ми продовжимо зараз, а потім можливість визначимо, коли я повідомлю всю інформацію, яка до мене дійшла. Добре, так? Так. Прошу і вас. Також я додам, що я маю яку інформацію. Оскільки ми оскаржуємо паралельно бездіяльність правоохоронних органів, ну, і ми, сам інших заявник, судах. Напевно, через погодні умови не зміг приїхати. Так, давайте я повідомлю. Тобто направлено було запит в той же день, як у нас було основне засідання, я направив запит начальнику слідчого відділення Заводського відділення поліції і просив надати оскаржувану постанову, просив надати матеріали провадження, які обґрунтовують прийняте рішення. Лише тільки вчора, 28 лютого 2018 року, у 15 годин 18 хвилин судом отримана відповідь. Я зачитаю її зміст. Слідчим відділенням Заводського ВП Дніпровського ВП ГУНП Запорізької області проводилось досудове розслідування в кримінальному провадженні номер 713. На теперішній час по вказаному кримінальному провадженню прокуратурою Запорізької області визначена підслідність за слідчими УСБУ Запорізької області, тому надати відповідні запитувані матеріали немає можливості. Ну, з такої інформації вбачається, що це кримінальне провадження слідчим відділенням Заводського райвідділу поліції передано до СБУ. На жаль, начальник слідчого відділення не зазначив навіть дати, коли воно передано. Тому на сьогоднішній день у суду немає такої можливості, немає ні копії постанови, ні
матеріалів кримінального провадження. Пропоную ну, ще раз відкласти, на жаль, не звини суду, не звини заявника, відкласти розгляд справи, витребувати все ж таки скажемо постанову і справу. Вибачаюся. Запізнився, я у цьому процесі буду приймати участь. За скаргу Макарова. Вже розпочали справу, розпочалася рівно в призначений час. Будь ласка, наслідь ваше прізвище. Так, шановний суде, я буду приймати участь в цьому засіданні. Я прокурор діла прокуратури Станиславського Олександра Володимировича, це було посвідчення. Ви запізнилися, ми розпочали час. Так, я знаю, я шукав вас по будівлі. Добре. Тоді ми почнемо те, що щоб продовжити, ми повинні з'ясувати. В минулому стовому засіданні приймала участь прокурор Ахметова. З того часу, з минулого засідання, змінився склад суду. Вона замість секретаря Барсукова і секретар Дворникова. Чи буде прокурора відвід? Думаю, що у нас відводі. З нас змінився прокурор. Чи будуть відводи прокурора у вас? А ми не знаємо, яке відношення цей прокурор має до нашої справи. Я так не знаю, як, що відповість прокурора. Так, що на суд дати. І це буде одночасно має доповідь щодо скарги. На теперішній час, згідно витягу єдиного реєстру досудових розслідувань, кримінальне провадження розслідується слідчим відділом УСБУ Запорізької області. Ну, щойно тільки я доповів, шановний прокурор, ви запізнилися, не почули, що я вчора, 15:18, отримав суд відповідь на свій запит. Начальник слідчого відділення заводського відділення повідомив, що справа знаходиться в УСБУ. Я тільки про це доповів. На жаль, минулого разу був прокурор, який був не поінформований про те, де справа. Да. І він нам, на жаль, зі слів прокурора минулого разу і слідчого, ми і вважали, що справа знаходиться в заводському відділенні. Да. Зробили запит і тільки змарнували час. 19 лютого ми чекали і направили запит не туди. Тому я тільки перед пропонував витребувати, бо, на жаль, немає копії постанови, яка оскаржується, і матеріалів, що є ґрунтовні. Будь ласка, тепер як ви бачите це? Так, шановний суд, зважаючи на те, що згідно вимог кримінального процесуального кодексу, слідчий суддя здійснює судовий контроль з діяльністю органу судового розслідування, який знаходиться територіально у зоні обслуговування. Тобто, якщо вважати, що на теперішній час да, орган судового розслідування – це УСБУ Запорізької області, у провадженні якого знаходиться матеріал справи, або коли приймалось оскаржуване рішення про закриття провадження, воно приймалось слідчим відділом Запорізької ДПІ 24 червня 2017 року, яке також територіально знаходиться на території Олександрівського району, що є обслуговуванням Жовтневого районного суду. Я вважаю, що всі підстави для закриття провадження за скаргу у сьогоднішньому засіданні та рекомендувати заявнику звернутися до повноважного належного суду, який є Жовтневий районний суд. Шановний прокурор, дивіться, як вбачається з самої скарги, заявники вже зверталися зі скаргою до Заводського суду, тому що вважали, що рішення прийнято там. Заводський суд їм відмовив взагалі і направив до Орджонікідзевського суду, тому що органи Державної фінансової служби розташовані на території Орджонікідзевського району. Так вважав і суддя, коли відкривав провадження. Те, що зараз справа знаходиться в СБУ, нам стало щойно тільки відомо, а те, що і слідчий закриває, той, що виносив постанову про закриття, знаходиться в Олександрівському районі. Я про це, наприклад, перше чую. І навіть, шановний прокурор, навіть слідчий, він був у минулому засіданні, і він про це нам нічого не повідомив. Так чи ні? Так. Це не так. Можна я
Неправильно или что? Неправильно, вы кажете так. Я неправильно так? Нет, Не, давайте зараз. У вас все, що ви... Да, ну витяг, я прошу долучити для відправження, з витягу видно, що орган 100 років, через тисячі людей ви змогли Запорізькій області. Так, суду надано витяг з єдиного реєстру до судових розслідувань. Закриття порожнього 212, вірно розумію? 212, 219. Я ще Ну, будь ласка, якщо у вас все, прошу вас. Коли ми зверталися до Заводського районного суду, ми зверталися за територіальною підслідністю, оскільки Заводський райвідділ здійснив досудове розслідування. Нам Заводський райсуд відмовив в зв'язку з тим, що була постанова винесена до закриття кримінального провадження саме ДФС, об'єднана Запорізька, об'єднана Державна податкова інспекція у місті Запоріжжя, яка знаходиться отут за місце розташування, місце Перемоги, це Орджонікідзевський район, Вознесенівський район. І на теперішній час нічого не змінилося, саме закривав слідчий з цієї об'єднаної податкової інспекції, яка знаходиться на території Вознесенівського району, не Жовтневого району. Так в самій же ухвалі, от суддя, чому вона приділила, несмотря на те, що Заводський, національна поліція здійснює досудове розслідування, все одно закривалася саме цими слідчими, з цього району, тому саме цей Орджонікідзевський райсуд повинен розглядати дану справу. Репліка, прошу. Ви правильно кажете, слідчий відділ фінансових розслідувань Запорізької ДПІ. Все вірно ви сказали. Це є самостійний структурний підрозділ Запорізької ДПІ. Територіально слідчий відділ знаходиться за адресою Троїцька, 27. І усі скарги на дії Запорізької ДПІ, слідчого відділу Запорізької ДПІ, усі клопотання в кожному слідчому підрозділу розглядаються Жовтневим районним судом. Це є суд, який обслуговує, який здійснює контроль за судовий контроль за діяльністю вказаного слідчого підрозділу. Орджонікідзевський районний суд жодного разу не розглядав це питання, немає повноважень щодо цього слідчого підрозділу. І це вже було предметом, я не пам'ятаю судові рішення, які з цього. Ми вже перевіряли повноважність суду, там оскаржували. Назва може вас викликати сумніви, який суд ми повинні розглядати. З цього приводу ми вже розглядали там певну скаргу, і навіть апеляційний суд підтвердив, що повноважний суд щодо Запорізького слідчого відділу фінансової репресивної Запорізької ДПІ є Жовтневий районний суд. Якщо вам дуже цікаво, можете до мене звернутися, ми по реєстру знайдемо це рішення. Неповноважне, вибачайте, але... Ніяк не можу зрозуміти, якщо слідче управління знаходиться... Слідчий відділ. Ви ж нікуди йдете. Є слідче управління фінансових розслідувань ГУ ДФС Запорізької області, а є слідчий відділ фінансових розслідувань Запорізької ДПІ. Знаєте, в чому тут виникла, чому виникла трошки? Тому що у скаржника нема навіть копії цієї постанови. Вони не можуть її ніяк добитися, витребувати. Mm-hmm. І тому вони вже оскаржують то в Заводський, то вже Орджонікідзевський, а тепер з'ясовується, що ще й в Олександрівський. Mm-hmm. Тому що адвокат представляє інтереси потерпілого, який завжди в Кіровограді, який минулого засідання приїздив. Mm-hmm. І він як потерпілий, він, звісно, має право отримати копію постанови. Однак йому ніхто не направив, і вони не мають копії, тому і вони зараз так і оскаржують. На сьогоднішній день, я витяг розпечатав, мені там програма місла, причому опоздав. Буквально 10 минут назад воно юридично знаходиться в СБУ. Ні, то, що воно знаходиться в СБУ, я узнала 23 февраля. Я тому, що якщо ви хочете отримати надлежащим образом завірену копію, то ви обращаєтесь до слідчого, який розслідує, правильно? Навіть якщо ви обратитесь до того, хто приймав рішення, у нього матеріалу провадження нету. Тобто він ви його маєте на увазі, щоб отримати ту постанову, яку вважає оскаржуватися, треба звернутися до слідчого СБУ, якого провадження, який дасть копію, виникне з моменту отримання копії, виникне срок 10 на оскарження, да. І тоді у вас всі питання рішаються. Да.
Я пропоную, в зв'язку з тим, що ми не можемо отримати копію цієї постанови ще з червня 2017 року, ну так до нас відноситься. Ми просимо все ж таки суд поважний допомогти нам в цьому питанні, ну, витребувати копію. Якщо воно дійсно розібратися, якщо воно дійсно не, ну я вважаю, що ми зараз опять будемо ігратися в ті ж самі. Я з вами згоден, що ви маєте право на отримання копії. Однак я з вами в чому не погоджуюсь, суд не може вам допомогти. Тому що є змагальність процесу, і суд не може ставати на будь-чию сторону, не на вашу. А якщо прокурор зараз скаже, ну, допоможіть мені, я так не маю теж не можете закрити. Я не можу йому допомагати. А я... ви не можете закрити теж цю справу, що з тим, що немає вас постійно. Давайте, значить, ми повинні знайти якесь рішення. Просто юридичні, извините, юридичні проекти. Ну, ніхто не може, допустим, мене обязати, да? Тобто, от зараз буде постановлене рішення, допустим, мене обязати. Я в этом деле не надзирающий прокурор, то есть я не смогу... А кто же у нас надзирающий? На сегодня, а там согласно вытяга там указано, там сотрудники отдела по надзору за УСБУ. То есть, в принципе, вы можете обратиться в прокуратуру области в этот отдел, чтобы они давайте, выдали... Давайте я дам на основном разъем. Да. Действительно зазначено прізвище слідчих. Вам старший следователь може... І зазначено прізвище прокурорів. Старший прокурор, Нестеренко Сергій Олександрович. Ну, смотрите, нам якраз Заводський суд отказав, що, несмотря на те, що територіальна подсудність Заводського району, нам все равно Заводський суд в этом отказав. Нам отослали обращаться в тот район суда, где следователь находился, который закрывал. Для того, чтобы сейчас у нас понимание, закрывать или не закрывать, нам все равно нужна постанова. Так вам указали в ухвале тоже Заводского суда. Давайте мы тогда найдем компромиссное решение. Так. Зараз одну хвилинку, якщо ви не заперечите, я зараз звірю свою дію з законом, добре? Всі крапки над «і» дійсно вирішить постанова. Постанова? Так, да, сама постанова. Тоді буде зрозуміло і суду, і буде зрозуміло всім, як правильно визначитися, дійсно, Жовтневий, чи Женькідзовський, чи Заводський суд. Якщо я запропоную вам такий варіант, ми ще раз робимо перерву, тому суд направить завтра. Сроки, тогда будет по логике, почему не обжаловать, потому что на сегодня... И тогда не будет пропуску срока, однако тогда будет одно иное питание, хотя я не хочу раз в раз. Добре, я думаю, это решение будет правильным. Суд оголосить перерву, витримаємо постанову и с ней зрозуміємо. Щоб бути конкретним уже до кінця, я пропоную зараз погодити на дату наступного судового засідання. Я вважаю, що, ну, наприклад, тижня хватить досить чи більше трошки. Хоча, з іншої сторони, в принципі, можна, допустим, частично удовлетворити обов'язково прокуратуру області видати постанову, що ми там назираємо. Ні, я не можу. Я не зможу в цьому процесі це зробити, тому що я, ну, не розглядаю питання
стосовно прокуратури області. Скарга подана на слідчого і на постанову. Я не можу зобов'язати зараз прокуратуру. Це вийде вже за межі, це вже вийде за межі. Я цього не зможу. Це буде перевищення повноважень судді. Я давайте дивіться, сьогодні четвер, наступний четвер, 8 березня. Просто мы можем так действительно играться, а может быть действительно самостоятельно прокуратура нам предоставит постанову? Я не могу обязать прокуратуру в этом процессе, а если прокурор... Вы можете написать нам обращение, оно у нас сейчас получается в УСБУ, процессуальный отдел надзора за СБУ. Разумеете, если я, суд отримает эту постанову, например, суд отримает, не вы, то тогда же у вас же будет, как враховывать тогда ваши сроки. А мы знакомимся официально. И у вас тогда будет срок. Вот этот день, который вы, допустим, поймете, что нужно закрывать, в этот же день мы ознакомливаемся, вы закрываете, и у нас как раз 10 дней. Я не заперечу. Давайте я запропоную вам... Так, среда. Но справа в том, что через великое навантаження работы судді, у меня один день, який я можу призначити. Уже праздники на следующей неделе. Да, да, ще праздники, і в зв'язку з навантаженням, я ось дивлюся, я раніше, ніж 14 березня, це тільки от на 16 годин, у мене є один... 14? Да. А так, аж 15... А ми якраз в Харкові. Вам действительно будет быстрее сейчас поехать просто в СБУ, написать заявление, просим ознакомиться с материалом дела. Вы там, насколько я помню, заявители, может да, даже быть опять. Значит, там еще тоже проблема. Заводский отдел отправил... Забудьте 50... про заводский. Нет, я рассказываю. 52 тома отправили на экспертизу. В пятницу, в эту, которая у нас была, 23-я, в заводском суде мы рассматривали скаргу на бездеятельность. Один прокурор прибежал и сказал, все 52 тома у эксперта. Второй прибежал прокурор и говорит, у нас вытребовало СБУ. И вот куда мне сейчас идти? Я позвонила к эксперту, и она говорит, у меня все дела, а я вам не могу дать. Я, может, один, я из врахования вашего прохания, что 14-го из Макарова, если он принимает участие в заседании, то я могу призначить выше на 15 березня. 15 березня, сегодня первое, это 15, 2 тижні. Ну, это так, объективно будет трачено час. Будет трачено. Следующий совет. Запорожская местная прокуратура осуществляла надзор за органом расследования, и в надзорном производстве, ну, процентов 99,9 должна быть копия постановления. Обратитесь за НП номер 1. Прямо сегодня поедете, ну, напишите заявление, пусть вам выдадут. Клопотание, вы же, по сути, ну... Справа в том, что это не позволяет вас вернуться в прокуратуру номер 1. Конечно. И я призначу. А ничего, что у нас вообще-то заводский суд как раз и отфутболил, потому что это не... Он посчитал, что... Он вас не отфутболил, он действует... Это не его, не территориальный суд. Заводский суд, я не имею права давать оценку деям иншего судьи, однако он вчинил по закону, я уважаю. Так он как раз привязал к постанове про закрытие. Ну, разумеете, что справа в том, что где самое территориально находится следующий вид. Если он привязал к постанове, то принималось решение Запорожской ДПИ. Это жестный суд их обслуживает. Я же вам говорю, вы меня не понимаете? Я это понимаю, просто что где вы говорите подтверждение того вашему сказанному. Так, давайте мы будем сейчас рисовать технические питания, а перейдем до практических. Что, 15 березня? Вы сами не будете получать? 15? А? Прокуратуре номер 1? Да. Кого конкретно? Значит, там процессуальный прокурор была Ахметова, она в прошлый раз, если не ошибаюсь, была. Да? Вот обратитесь к ней. А что ж она промолчала, что у нее есть? Мы у нее тоже спрашивали. Ну, у нее должно быть в надзорном производстве. Так, письма. Призначаем заседание, чи не? Я сделаю письменный запрос. Ну да, то есть, в принципе, если заявитель сам все порешает, она потом может подать заявление об отказе от жалобы и подать в соответствующий суд. Я не могу примусить ни прокурора сейчас зараз вчинить, так не могу и адвоката. Не, просто... Ну, если адвокат примет такое решение, что она вытребует... Ну, там вас ускорит просто, поверьте. Ну, вчера, просто на прошлом заседании была Ахметова, которая промолчала, что у нее есть копия. Справа в том, что если вы ей подали письмо и звернення, то на письмове звернення обов'язково письмова відповідь и розгляд цього звернення, розумієте? А мы же на ней не просили копию. Напишите прям, что из НБ получить. Погоджуємо дату ще, чи не погоджуємо?
В зависимости от того, насколько, потому что у меня на 10, на 12 заседание. Нет, шановный адвокат, ну тогда вы видите, я уже иду вам на встречу, и один день вам не подходит, я позже, и другой на встречу, позже. Я же так не могу, вы же сами... Ну, мне, допустим, 16 полностью свободно, а 15 мне после обеда. Шановный адвокат, ну вы же, суд же, у меня же так же справа назначили, я же не могу лишь под вас одну подстраиваться, другие суд... Справи також чекають. 15-го. В мене є лише 15-го. Ну, а скільки? Або 16, або 14-го на 16. Або 15-го. На 15-30. Ну, на 15-30 не підходить. 15-го числа. На 15-30 не підходить. Значить, ми домовились 15 годин, 30 хвилин, 15 березня. Так, так? Я роблю запит до СБУ, прошу надати копію постанови, а ви робите запит, ви можете і в СБУ зробити запит, і в місцевку, ваш закон не позбавляє, так? Годні ви сидите. Реально, швидше це все зробити. Так, я також ваше. Можна ще сфотографувати хоча б ваші вибори? У нас тоже их нет. У нас никто ничего не знакомит. Ой, уважаемые, я возражаю, прошу прощения, потому что это тайна следствия. Я надзирающий прокурор в этом деле. Я сведения суду предоставил, но... Вы опять ничего не имеет права никаких, да? Не, вы должны понимать, что дело в СБУ, я не надзирающий прокурор в этом деле. Если вы сейчас фотографируете, потом будете... Во-первых, это изготовление копий вот этих ЕРДРов, ну, не предусмотрено. Ну, нас за это наказывают. Ну, а потерпите, что не выдаете разве? Сам вытяг с ЕРДРом ничего не дает. Я сделаю запит до СБУ, а вы, если отримаете... Подарочек нет, познакомьтесь, переписать все. Лише будет питание в том, из какого момента у вас начнет строк, чтобы вы строк не пропустили утверждение. Можно хотя бы ознакомиться, мне прокурор разрешил ознакомиться. Да, ознакомиться, но не фотографировать. Давайте сделаем так. А потім ви мені дасте правильно, добре? Так, новий номер діла. Ну, візьміть, будь ласка. Звісно, об'єднання. Так, об'єднання. Так, все, судове засідання закінчено, дата погоджена. Ви ЄРДР, мені потім... Так, зараз я познайомлюся. Все добре. Я ещё возьму, я вообще сейчас не знаю. Оно было, получается, просто присоединяться к более ранним. То есть поскольку это самое первое, да, они все, получается, подтянули туда. Вот это самое старое дело. Все, и сюда вошли все эпизоды. 364-е. Консультації дає. А чи слідчому не порекомендували?